Їх обрали, щоб вони працювали. Ну і, звісно, брали участь у пленарних засіданнях сесій та у роботі комісій. Утім, виявилося, 40% з 84 депутатів обласної ради можна назвати прогульниками за результатами 2016 року. Як ми рахували прогульників? Це 25 і більше відсотків невідвідуваності. Тобто, якщо депутат прогуляв 2 сесії, він прогульник з 7. З 33 прогульників 8 гіпотетично можуть претендувати на виліт з депутатського складу обласної ради. Найбільше – 3 злісних прогульників у аграрної партії, по 2 у партії «За конкретні справи» і «Солідарності» та 1 у «Батьківщини». Свою відсутність на пленарних засіданнях та комісіях депутати пояснювали по-різному. Хтось посівною, а хтось – закордонним відрядженням. Андрій Гордійчук і поготів вважає, відколи обласна «Солідарність» об'єдналася з конкретниками, пленарні засідання перетворилися на фарс. Я ходив до того моменту, поки коаліція стала з конкретними ставами. І все, і тоді обласний бюджет приймається одноголосно, розподіляються дурні кошти на якісь об'єкти для популяризації деяких депутатів. От і виходить, що реальною опозицією в облраді навіть не пахне, а назвати опозиціонерами свободівців можна з великою натяжкою. Порахували, тобто, хто скільки раз голосував проти або утримався на сесійних засіданнях. І в нас найбільший рівень опозиційності у «Свободи» – це 2,54% від всіх голосувань вони голосували проти або утримувались. Тобто, ну, для порівняння, в Харкові «Самопоміч» 17% протестних голосувань. Таку декоративну опозиційність голова облради Михайло Загородний пояснює просто. Мовляв, це все тому, що рішення якісно готуються, а згода досягається ще на етапі комісій. До речі, сам Михайло Загородний не брав участі майже у 60% голосувань. Свою відсутність очільник ради пояснив ось так. Єдина причина, по якій голова облради може пропустити сесію – це хвороба. Я не був на останніх 2 сесіях обласної ради, тому що хворів. За законом, якщо депутат пропустив понад 50% засідань протягом року, його можна позбавити мандату. От тільки процедура ця дуже складна, а реально втілити її майже неможливо. Тому громадські активісти і вважають, єдиний вихід для виборців – оцінювати діяльність депутатів не лише за кількістю встановлених лавок або заасфальтованих ділянок, а на наступних виборах не віддавати за прогульників свої голоси. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.